Боксерська команда «Українські отамани» дізналася своїх опонентів на груповій стадії всесвітньої серії боксу WSB. З ким боксуватимуть українці і від кого потрібно чекати проблем? Аналіз суперників в наступному матеріалі. Для вітчизняних боксерів п'ятий сезон обіцяє бути напруженим і водночас цікавим, адже представники групи «А», в якій виступатимуть отамани, знайомі нашим хлопцям. Буде шанс відплатити росіянам за поразку у чвертьфіналі четвертого сезону. У цих поєдинках навряд чи доведеться знаходити додаткову мотивацію для українців. Без особливих проблем отамани вже перемагали і пернатих представників нашої групи. Алжирських яструбів та німецьких орлів українці били так, що аж пір'я летіло. З командами Китаю та Марокко вітчизняні боксери зустрінуться вперше, але великих проблем виникнути немає. Цікаві поєдинки будуть із мексиканцями, а ось команда Куби – суперник серйозний. Вони – чинні чемпіони WSB. Нету слабих. Нету слабих. Дві групи і та сильна, і та сильна. Що там, допустим, ті ж азербайджанці і ті ж казахи, що тут кубінці, що росіяни. На думку першого тренера братів Кличків Володимира Золотарьова, на українців чекають непрості поєдинки. Утім, додатковим стимулом перемагати стане шанс завоювати ліцензію на Олімпійські ігри. Але цим шансом захочуть скористатися і боксери з інших команд. Так це для всіх стимул, розумієте, не тільки для наших. Тому тут буде бойня дуже сильна, як говориться, ліцензії тут будуть давати, і там, звісно. І той же Берінчик, і Мітрофанов, і всі будуть старатися завоювати ліцензії тут. Володимир Золотарьов переконаний, українці достойно пройдуть групову стадію. Команда, звісно, молода, але перспективна. Дуже складно буде боксувати. Ну, я думаю, що Україна завжди була сильними боксерами. Тому хтось себе покаже. І ребята будуть боксувати, і я думаю, що дай їм щастя, і все буде нормально. Владислав Красніцький, Юрій Росохай, телеканал Київ.